Перед початком змагань всім учасникам вручили солодкі подарунки з нагоди Дня Святого Миколая. Спортсмени налаштовані перемагати та займати перші місця. Для юних фехтувальників зимовий турнір є особливим, адже тут панує святковий настрій. Першими змагаються на шпагах юнаки та дівчата 2006-2007 років народження. Займаюся фехтуванням вже 4 роки. Дуже люблю цей спорт, тому що він такий елегантний, він в ньому красота. Цей турнір проводиться у нас в Ужгороді, лише у нас в Ужгороді. На ньому роздають подарунки. Це новорічний турнір, четвертий раз вже. Сподіваюся, звісно, на перше. Займав перше місце, було 8-й. Вже 6 років. Спочатку пішла моя сестра на фехтування, і потім вже якось так само пішло, вже відфехтувала 2 бої. Ну, сподіваюсь на перше. Тренуюся весь час, тобто майже кожного дня. Для мене фехтування – це як частина мого життя. Я прийшов до фехтування з 6 років, займаюся вже около 6 років. Ну, на прошлих змаганнях я займав 2 місця і 3. Перше очікую. Мої рідні займалися фехтуванням, і ну, я просто люблю цей спорт. Багато дуже людей приїхали, вже більше, ніж в прошлих роках приїхали людей. Така атмосфера, ну, якась позитивна, і ну, хочеться фехтувати. Тобто буває, ти приїжджаєш на змагання і ну, взагалі не хочеться фехтувати. Відкриття новорічного турніру з фехтування на призи Святого Миколая відбулось в спорткомплексі «Динамо». Змагання є традиційними і проводяться понад 10 років. Цьогоріч участь в них беруть 200 спортсменів з Ужгорода, Києва, Хмельницького, Львова та Мукачева. Триватиме турнір 2 дні – 17 та 18 грудня. Загалом в кожному віці не більше 20 чоловік, згідно санітарно-епідеміологічних норм, ну, так як буде всього 10 вікових категорій, але діти будуть розведені в часі. Зараз ми розпочали 2006-2007, це дітки, яким 14 років, але в 4 години почнуть основний вік, це кадети у нас. А також ми проводимо серед 9-річок, так як в Європі, і серед 10-річних діток теж. Ось, як правило, ми визначаємо кращих діток, обозначаємо, як правило, підводимо якісь підсумки. Ці змагання є завершальними в 2020 році, і для багатьох учасників їх результати стануть підсумком річної підготовки.